У Мирнинській школі відбулися практичні відпрацювання дій при надзвичайних ситуаціях. За легендою, у кабінеті музики сталася пожежа через несправну проводку. Школярів евакуювали, працівники служби з надзвичайних ситуацій ліквідували загоряння. Також дітям показали пожежно-рятувальну техніку та розповіли про спеціальне обладнання. Дітям було розказано правила поведіння, обращення з пожежоопасними предметами, правила поведіння на соблюдення дорожнього движення. Также було проведено заняття по спасательной технике на базі автомобіля АППД «Валдай». Були розказані характеристики, показано оборудование, інструменти. Про вибухонебезпечні предмети школярам розповіли піротехніки. В наших землях на Мелітопольщині їх дуже багато, тому що тут проходили бої як во Вторую мировую войну, тут очень жестокие бои были. Также после взрывов в селе Новобогдановка на складах. Поэтому, к сожалению, на сегодняшний день надходят очень много заявок, более 200 заявок в год. И как бы некоторые есть вызовы с трагичными последствиями, как смерти, травматизм людей от неосторожности. Нельзя их трогать руками, некоторые люди их просто берут, не знаю для чого, посмотреть, це дуже опасно. Директор школи Світлана Назаренко зазначила, що подібні заходи дуже важливі, адже діти повинні знати, як поводитися у надзвичайних ситуаціях. Передує сьогоднішньому дню велика підготовча робота. Протягом місяця триває місячник цивільного захисту, закінчується таким акордом, гучним днем єдиного цивільного захисту. Сьогоднішній день надзвичайно у нас насичений, заплановано багато заходів. Серед них, я вважаю, важливими є відпрацювання практичних навичок особового складу школи, як вчителів, працівників, так і дітей при евакуації на випадок виникнення надзвичайних ситуацій. Наостанок рятувальники провели разом із дітьми практичні заняття з евакуації з приміщення школи.